Драматикоміли. Якщо можна, цензурно, будь цензурно, ласочка. Хорошо. Пан Валерій заїхав після робочої зміни на АЗС поповнити бак. Розказує, за останній місяць бензин здорожчав майже на 10 гривень, а в його родині автомобіль – годувальник. Чоловік кожен день проїжджає до 400 кілометрів і щовечора заправляється на 20-25 літрів, тобто більше як на 1000 гривень. Як вам сказати? Надо бросати машину. Як виходить ситуація? Економно, економно, економно. Не газувати, не торопитися. Все економно. Скоротила свої поїздки й Аня. Дівчина зізнається, вартість пального б'є по гаманцю. На сьогодні літр найпопулярнішого 95-го бензину коштує від 50 до 55 гривень. Це впливає на витрати палива, на бажання їздити на автівці. Але тим не менш війна в країні диктує свої правила. Війна змінила правила на паливному ринку. Нафтотрейдери переорієнтувалися з російського на європейське паливо. А відтак, передусім, зросла вартість транспортування бензину, каже експерт з питань економіки Михайло Крапивко. Плече максимум там 1000 кілометрів. То, а коли ми кажемо, що ми тягнемо паливо з Румунії або зі Словаччини, або з Польщі, то це плече вже в декілька тисяч кілометрів, плюс таможні, плюс кордони. І це все затримка, це все і заробітна платня водіям, і затримка транспорту, і так далі. Ціни на європейське паливо дещо стримували урядові пільги. Було скасовано в'їзний акциз, а ставку ПДВ зменшили з 20 до 7%. Та з 1 липня цього року правила роботи на паливному ринку повернули до довоєнних. Було ще паливо, яке завезено з більш дешевої розтаможки. Але воно вже закінчується. Тому зараз, щоб не було різких таких сплесків, паливо кожен день набирає то гривню, то дві. І рівень ціни, мабуть, дійде до 60-65 гривень за літр 95-го бензину. Ціни на автозаправних станціях ростимуть ще протягом місяця, прогнозує експерт. І додає, цінники змінюватимуться не лише на таблозаправках, а й у магазинах. Адже паливо є частиною собівартості будь-якого товару. Жителі Дніпра до цього, схоже, морально готові. Це в значній мірі буде негативно впливати і на ріст продуктів харчування і взагалі, але зараз війна. Українці поки що не можуть вплинути на ситуацію, тому залишається лише миритися з реаліями. Хтось радить економити, а хтось звернути увагу на акційні пропозиції, які частенько влаштовують АЗС. З Дніпра Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.